Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Далі у випуску. У Варварівці відключили газопостачання. Біля Миколаївського суднобудівного заводу відбулася акція протесту. У Миколаєві розпочалася кампанія з вакцинації від дифтерії правця. Сім депутатів облради на судовому засіданні у якості свідків. У Центральному районному суді продовжили слухання справи колишнього заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука. На засіданні заслухали покази свідків. Сторона захисту запросила сім людей. Усі вони – депутати Миколаївської облради та входили до складу комісії, що ухвалили рішення на надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю ЄЛК «БУД» на видобуток торфу. Свідкам ставили однакові запитання, аби дізнатись, чи впливав на їх рішення обвинувачуваний. Зокрема, Романчук Микола Павлович, або за його дорученням будь-які особи зверталися з вас з проханням або вимогою, якимось чином вирішити це питання на користь того ЄЛК «БУД»? Ні, ніхто к нам не заходив на комісію, розглядалося в робочому порядку і очередним вопросом, який проходили на сесії. До вас особисто ніхто не звертався? Ніхто, ніякого ударіння на ці вопроси не звертався. Із семи свідків шестеро – члени непрофільних комісій щодо питання видобутку торфу. Кажуть, що розглядали це питання поверхово. Що саме ваша комісія з даного питання розглядала? Що входило саме до відання вашої комісії? Основоположним є рішення галузевої комісії, тобто екологічної. І, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ми знали, що профільна комісія рекомендувала винести дане питання на розгляд сесії. Ми поступили аналогічно, без всякого розгляду, а що цей кар'єр там дасть, чи не дасть, чи принесе, чи віднесе. Ілля Різніков – єдиний представник профільної екологічної комісії у суді. Пояснює причини прийняття позитивного рішення. Не було точніше обставин, які суперечили б вирішенню цього питання. Повний пакет, у тому числі і висновок юристів, які супроводжували ці документи, що все відповідає закону. І ми, якщо я не помиляюсь, дали дозвіл на розробку технічної документації. Я, ви знаєте, керуюсь одним правилом, яке для себе за все життя випрацював. Якщо немає причин говорити проти, то я завжди буду голосувати за. Жоден зі свідків не підтвердив вплив Миколи Романчука на їхні рішення. Також сьогодні на засіданні мав бути присутнім і свідок обвинувачення – директор товариства з обмеженою відповідальністю ЄЛК «БУД» Максим Гламаздін. Але він не прийшов. Адреси, за якою його викликати, у суду немає. Він в нас протягом 3 років фактично не викликаний у встановленому законом порядку до суду. Ви не забезпечуєте прибуття свідка сторони обвинувачення. Тож ми фактично позбавлені можливості його викликати, бо навіть в заявах його, які ми вже досвідно вивчили, вже шукали, як його викликати, він вказує різні адреси свого місця проживання. В реєстрі ви не надали. Ми не привід не можемо застосувати до нього, на суда немає можливості, бо будь-яких даних про те, що він встановлений законом спосіб, повідомлений про час та місце розгляду справи, у нас немає. Ви його повідомляли, у вас є відмітки, що він отримав від вас якісь повідомлення. Ми чекаємо на особу, не можемо застосувати заходів примусу, але в нас навіть місця його проживання немає. Я прошу суду здійснити судовий виклик свідка Гламаздіна за останньою відомою адресою. Наступне судове засідання з цієї справи відбудеться 13 серпня. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник, новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня 2016 року СБУ спільно з військовою прокуратурою заявили про припинення корупційної діяльності групи посадовців на чолі з першим заступником голови Миколаївської ОДА Миколою Романчуком, які вимагали хабар 90 тисяч доларів за надання дозволу товариству ЄЛК «БУД» на видобуток вапняку. Розгляд справи триває 3 роки. Жителі мікрорайону Варварівка від сьогодні тимчасово залишилися без газу. Причина – ремонтні роботи, які проводить підприємство «Миколаївгаз».
9 ранку. 48-річна Ірина Заїка готує сніданок. На цю годину газ є. Про те, що його мають відключити, дізналася із соцмереж. Жінка говорить, тиждень без газу витримає, тому що користується переважно електроприводами. В першу чергу влітку газ для чого? Для того, щоб приготувати їжу. І для цього в мене достатньо якихось електричних приладів, на щастя. Бо в мене електрична духовка, електричний чайник, ну, є мікроволновка, і там є якісь ще такі приспособи, скажімо так. Тому тут все більш-менш, я думаю, ми впораємось. Найбільше, мабуть, на щастя, це не зима, коли треба опалювати хату. Найбільша проблема – це все ж таки гаряча тепла вода, якою ми миємось, і помити голову, і таке інше. Ось тут дійсно цього не вистачатиме, тому що доведеться якось гріти тим же електричним чайником, спалювати ще електрику. Думки жителів Варварівки розділилися. Є літо, є жара. Будемо готові шашлик. На дровах. Що? На неділю сказали, що тисячі. З пенсії 1400. Нам треба по чуть-чуть. Шашлик. Який шашлик? Наоборот, сэкономити. Газ же ж денежку стоїть. В оголошенні «Миколаївгазу» йдеться про відключення газу на термін з 29 липня до 8 серпня. 74-річна Тамара Коношко живе в Варварівці 20 років. Говорить, на її пам'яті це перше таке тривале відключення. Дуже погано. Одна плиточка є із цим самим. У мене теж сім'я, дітки. Это саме надо зварити, утром встати, приготувати завтрак. Будемо купляти чайник. Плитка в нас є однокомфорочна, а чайник треба купити, щоб хоч чаю нагріти. Це так і будемо обходитися. Як це причина така, що дійсно треба відключити, треба було людям об'яснити, щоб ми тут не возмущалися і щоб ми не те саме. Близько 10-ї співробітники «Миколаївгазу» розпочали роботу з відключення. Журналістами спілкуються неохоче. Нам наряд прийшов, ми точно нічого не знаємо. Нам дали завдання ремонтної роботи. Поки закриваємо. Їдемо на середу. Це там інженера, руководство, вони вам всі ці графіки у них. Не на камеру співробітники пояснюють, відключення пов'язане з ремонтом газорозподільчого механізму. О 10.20 газопостачання у Варварівці вимкнули. Усього в мікрорайоні 4260 абонентів «Миколаївгазу». На даний момент осуществляються ремонтні роботи. На даний момент здійснюються ремонтні роботи, а саме ремонт засувки на головній газорозподільчій підстанції. Тобто там підходить високий тиск. Відповідно, робити ремонт під високим тиском категорично заборонено. Тому заздалегідь були направлені листи до адміністрації, було вивішено на сайті оголошення, в соцмережах, з приводу того, що буде припинено газопостачання. А відповідно, потім буде і пуск при потраплянні до абонента. Скільки часу займуть роботи, поки що невідомо. Буде більше залежати від взаємодії. Тут буде більше залежати від взаємодії з нашими споживачами, тому що згідно з пунктом 7.17 правил безпеки систем газопостачання України, повторні пуски здійснюються тільки після потрапляння до абонента. Ви розумієте небезпеку, що таке газ. При підключенні до кожного абонента потрібно потрапити і перевірити, щоб у нього не було ніяких поломок, щоб не було у нього витоку газу. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини «Я Миколаїв». В Миколаєві перед адміністративною будівлею Миколаївського суднобудівного заводу відбулася акція протесту. Звільнені працівники написали звернення до директора, в якому вимагають виплатити їм компенсацію за затримку виплати заробітної плати. Перед входом в адмінбудівлю зібралося близько 30 людей. Це колишні робітники заводу, звільнені у різні періоди часу. Була перерахована сума 85 мільйонів. 54,3 мільйони були перераховані на заробітну плату. 31 мільйон перерахований на компенсацію. Це з розрахунком на те, що буде перераховано до пенсійного фонду. Цього не було зроблено. До учасників акції вийшов директор заводу Валерій Калашніков. Чоловік пояснив ситуацію, яка склалась з виплатою компенсації. Сума компенсації за затримку по заробітній платні звільненим, безумовно, вона існує. І це ваше законне право. Ніхто його нікуди не відкидав. Зараз такої можливості у мене, як у директора, немає. Ми розуміємо цю суму фактично до кінця, тому що треба було її вивести. Не можна було просто взяти її ні звідки. Вона буде виплачуватись з тих контрактів, які нам обіцяли тут же.
Компенсація за затримку по виплаті зарплати складає приблизно 25% від суми заборгованості. От бачите, скільки людей? 20-30 чоловік. Ось бачите, скільки людей. Ось 20-30 людей прийшло. А звільнених директор каже, близько 500 людей. Вони вже навіть не цікавляться. Одна справа, якщо там 30 тисяч заборгованість, була, ну, мала сума компенсації. А ось у мене 200 тисяч. То це ж пристойна сума компенсації, розумієте? Люди написали колективну заяву, у якій вимагають надати їм офіційну відповідь, коли та як буде виплачуватись компенсація. Нагадаємо, 17 липня відбулась зустріч керівництва підприємства з президентом України Володимиром Зеленським. Наступного дня було підписано доручення в триденний строк виплатити всі заборгованості по зарплаті 800 колишнім та діючим працівникам заводу. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень. «Укроборонпром» гроші перерахував. До 23 липня всі борги по зарплаті погасили, але без компенсації. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві розпочалася кампанія з вакцинації від дифтерії і правця. Чи готові медичні заклади задовольнити потреби людей, дізнавалися кореспонденти Суспільного. У Миколаєві проблем з вакцинацією людей немає і не передбачається, говорить головний експерт Миколаївського обласного управління охорони здоров'я Ольга Присяжнюк. Точних цифр не називає, але каже, медикаментів вистачає. Станом зараз є достатній кількості вакцини, тому її в нас і постійно бувають, ідуть поставки за державний бюджет, централізовано. Ми отримуємо це на місто, на область, а із області це вже безпосередньо потім розповсюджується по всім поліклінікам і по всім центрам. Вакцинацію від дифтерії та правця у дорослому віці починають робити з 16 років, потім кожні 10 років. Ольга Присяжнюк говорить, цього року люди відповідальніше ставляться до щеплень, тому зараз кількість вакцинованих є найбільшою за останні кілька років. За 6 місяців 2019 року по місту Миколаївна у нас щеплено всього 44% 60 по дорослому населенню від дифтерії правця. У 2018-му за 6 місяців у нас було щеплено лише 33% і 80. Тобто за 6 місяців цього року ми зробили на 11% щепили більше населення. Населення почало розуміти, що це необхідно. Вакцинація безкоштовна. Для того, щоб зробити щеплення від дифтерії та правця, зараз достатньо звернутися до свого сімейного лікаря або прийти до поліклініки за місцем проживання. Ольга Присяжнюк каже, вакцинують не тільки тих пацієнтів, які уклали декларацію з сімейним лікарем. Якщо укладена декларація, пацієнт приходить, лікар його оглядає, вони вакцинуються. В подальшому з 2020 року розрахунок, оту, що я вам говорила, казала, розрахунок, скільки нам потрібна потреба по віковому складу, іменно, щоб ми розуміли, скільки нам потрібно вакцини замовити на майбутній рік, буде вже робитися по деклараціям. Але оце населення, живе населення, яке проживає на нашій території, обслуговування кожної поліклініки, кожного центру, воно нікуди не дівається, воно так само враховується, оскільки, перш за все, ми думаємо про профілактику, щоб для того, щоб воно було здорове і щоб не було розповсюдження інфекційних захворювань. Зараз в Україні є понад 3 мільйони доз вакцин від дифтерії та правця. Дифтерія – це досить небезпечна хвороба. До 3% тих, які хворіють, можуть навіть і загинути, померти від цього, що мають цю хворобу, то ми закликаємо всіх, щоб вони вакцинувалися. Єдиний захист проти дифтерії – це щеплення. Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Миколаївські рятувальники нанесли напис «Не паркуй машину біля пожежного гінрада» на 4 паркувальних майданчиках в центральному районі. Тим самим долучились до всеукраїнської акції. На парковці біля торговельного центру легковик стоїть на пожежному гідранті. Біля нього наносять напис «Не паркуй машину біля пожежного гідранта». Без доступу до пожежного гідранта води в пожежній машині вистачить на 10 хвилин. Рятувальники показують, як він працює. Олександр Трайчий, водій, чоловік, говорить, намагається взагалі уникати наїзду на колодязі. Взагалі стараюся, щоб на люк не наїжджати. Взагалі я намагаюся на колодязі не наїжджати, тому що на них взагалі ставати не рекомендується, адже кришка може лопнути і провалиться автомобіль, тоді дуже важко його дістати.
Не всюди вказано на них, на колодязі саме конкретно написано, що там гідрант чи показчика нема. У центральному районі Миколаєва налічується 387 пожежних гідрантів. Більша частина з них знаходиться на проїжджих частинах, говорить начальниця дільниці центрального району водопровідної мережі Надія Ващенко. Уже неодноразово ми стикалися з тією проблемою, що стояли машини, і нам приходилося звертатись до поліції, так як водії не знаходяться на місці і залишають свої машини на декілька годин. І були такі випадки, що нам навіть поліція не могла нічим допомогти, машини стояли до вечора, і це зашкоджує тому, щоб ми оперативно виконували роботи по регулюванню і по допомозі пожежникам. Рятувальники користуються мобільним додатком, щоб оперативніше знайти, де знаходиться гідрант. Крім того, в кожній пожежній машині є спеціальні карти. Під час проведення занять або тактико спеціальних наших навчань випадки такі були, але водії, так скажемо, вчасно знаходилися та могли відігнати свій автомобіль, щоб ми могли встановити автомобіль пожежний на гідрант. Справність гідрантів перевіряють регулярно. Технічний стан пожежних гідрантів у нас перевіряється два рази на рік. Це весною та осінню. Весною – спуском води, осінню – зовнішнім оглядом. При перевірці перевіряється стан як колодязя, так і стан самого пожежного гідранту. За облік несе відповідальність це головне управління. А за технічний стан у нас відповідає Миколаївводоканал. Олексій Кіріяк – власник магазину, на парковці якого розміщено гідрант. Чоловік говорить, додав би ще таблички з попередженням. Обов'язково. Ота людина, яка цього не розуміє, потрібно тут мати табличку, яка буде написана. Водій, якщо паркуєш машину, подивись, будь ласка, не мішай гідранту пожежної безпеки. Попереджувальні написи нанесли біля 4 пожежних гідрантів на паркувальних майданчиках у центральному районі. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко сьогодні розпочинає виступи на турнірі у столиці США в Вашингтоні. Інформація про це з'явилась на офіційному сайті змагань. Це перший турнір спортсменки після травми, отриманої під час виступу на Уімблдоні. Українська тенісистка зустрінеться з 52-м номером світового рейтингу китаянкою Ван Яфань. Орієнтовний початок матчу – 21:30 за київським часом. Турнір серії International City Open з призовим фондом $250 000 триватиме з 29 липня по 4 серпня. У разі перемоги Леся Цуренко у наступному раунді зустрінеться з переможницею матчу між представницею Казахстану Заріною Діас та американкою Корі Гауф. Володимир Степанов, новини ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Я з вами прощаюсь. Гарного вам вечора.